Корисний непотріб. В Івано-Франківську вигадали, яким чином позбутись опалого листя та ще отримати користь від цього процесу. Раніше природні відходи вивозили на звалище, тепер на місцеве кладовище. Для чого це роблять, розповімо далі. Міський парк в Івано-Франківську. Його територія 24 гектари. Опалого листя та гілля дерев восени хоч відбавляй. Та цим тут не переймаються, бо природні непотріб навчилися переробляти. Це досить суттєва економія, і нам вистачає цього, що ми маємо. В принципі, ми можемо купувати добрий ґрунт, ми не купуємо для підсипки, для під час насаджень молодих дерев, ми використовуємо власний компостний матеріал. Схема досить проста, пояснюють працівники парку. Протягом року ґрунт вкривають кількома шарами. Спершу травою, а восени вистеляють опале листя. Далі справа за природніми процесами. А вже за рік другий отримують компост. Його використовують як поживу для дерев, молодих саджанців та клумб. Потрібен доступ кисню і достатня кількість вологи. Для того, щоб відбувалися процеси перегнивання листя разом з травою і з подрібленими гілками, з чіпою. Ми не вносимо ніяких додаткових речовин, все природнім шляхом, під впливом зовнішніх факторів кліматичних, це дощ, сніг і доступ повітря. Раду приймають опале листя і на міському кладовищі Івано-Франківська. Сюди його звозять як комунальні служби, так і з приватних господарств. Будь-яке звичайне, тільки чисте листя, прохання без сміття. Це можуть привозити будь-хто з приватних домогосподарств. Привозять різні комунальні підприємства, які займаються прибиранням території по території міста Івано-Франківська. На кладовищі теж навчилися використовувати опале листя з користю. Ним устеляють землю, яка відведена під захоронення взимку. Директор підприємства пояснює, у морози ґрунт промерзає до півметра. Щоб розкопати його, часом із технікою було складно це зробити. Тепер від замерзання рятує подушка з листя. У нас є відведена земельна ділянка, окремий сектор, який ми плануємо використовувати під поховання в зимовий час. Для того, аби зменшити рівень промерзання землі, аби не ускладнювати сам процес копання ями, ми цим листям встелюємо ще, десь товщиною приблизно 30 сантиметрів відповідну ділянку. Це нам дає можливість після того, як падає сніг, утворюється відповідна така теплова подушка, рівень промерзання землі суттєво зменшується. І це суттєво покращує сам робочий процес, процес копання ями в зимовий період. Навесні листя перегниває, тож незручностей від такого процесу жодних. До речі, таке використання опалого листя тут практикують шостий рік поспіль.